На сьогодні ми з громадським формуванням БУХ, членом якої я знаходжуся, ми відправляємося в зону АТО, в якій ми вже провели час більше року. Працюємо напротязі всього цього року, яка почалась війна. І зараз знову ми їдемо відвідувати більшість наших волинських підрозділів. Також є МВС, це батальйон «Світязь», підрозділи ГАІ, підрозділ спеціального призначення «Сокіл», які розміщені по всій лінії фронту. Плануємо заїхати до них всіх для того, щоб надати допомогу. Плануємо за цей тиждень, якщо дасть Бог, все буде добре, справитися. Скільки часу збирали цю всю допомогу, яку зараз везете? Допомога збирається постійно, і машини наші їздять постійно. Тобто є 4 напрямки маршрута, на цей раз виїжджає різних 4 машини в різних напрямках. Місто Щастя, Сєвєродонецьк, Маріуполь. Так, в Краматорську наші стоять. Багато де, по всій лінії практично. Там є наші знайомі, друзі, близькі, які ми веземо часто особисті передачі з дому, те, що їм передають рідні і близькі. Тобто це є важливим, і це в першу чергу є підтримка не тільки держави, але і наша, тому що це наші рідні і близькі. Там, чи ми розчарувалися? Багато в чому розчарувалися, а багато в чому і ні. Тому продовжуємо цю роботу. І не тільки матеріальна допомога треба хлопцям, а й духовна, і моральна. Того працюють і їздять наші капелани з різних церков. Ось такі молитовники. Ми їх роздали вже більше 12 тисяч. Нижня білизну закупили для хлопців. Далі футболки. Нижня білизна, футболок багато закупили ось таких. Є спеціальні подарунки, наприклад, підприємці міста Луцька нашого зробили дуже смачну рибу для наших хлопців. Постараємося швидко її завести. Зараз покажу вам. Ось таку. Також веземо мотора для хлопців, яких перший мотор, який був перед цим, вже відпрацював своє повністю, вийшов з ладу. Від МВС не тільки батальйон «Світязь», на сьогоднішній день нас знаходиться там і зведений загін, і працівники ДАІ, а також знаходяться спецпідрозділ «Сокіл». Чи кажуть вам зараз бійці, в чому зараз найбільша необхідність? На сьогоднішній день більша необхідність – це білизною, продуктами харчування, відповідно, формами одягу, тому що, як правило, самочастіше це зношується формальний одяг, і вони потребують час від часу заміни. Ми і в подальшому будемо тісно спрацювати з громадським формуванням і будемо одне одного підтримувати.